пишаємося тим, що наша робота все-таки призводить до того, що ваше життя стає кращим. Хоча шкода, що доводиться тільки часто залучати журналістів для того, аби справа, як то кажуть, зрушила з мертвої точки. Так от, в чому справа? У будинку на проспекті Маяковського, 36/7, квартири на верхніх поверхах заливало після кожного дощу. І в останнє, після зливи, наприкінці серпня це сталося. Проблему не могли вирішити із 16-го року, принаймні так кажуть мешканці. І ось лише приїзду знімальної групи телеканалу «Київ» у Деснянський райдержадміністрації перейнялися нарешті проблемою людей. Тож, ремонт даху завершено. А перевірити результат нашої з вами спільної роботи виїхала наша журналістка Оксана Опришко. Дивимось. Майстри взялись лагодити покрівлю вже наступного дня після сюжету телеканалу «Київ» про потоп у квартирах багатоповерхівки. Кажуть, необхідні майже 80 тисяч гривень знайшла керуюча компанія. Початок ремонту особисто взяв на контроль голова Деснянської райдержадміністрації. Запевнив, дах відремонтують за 4 дні та запросив відсвяткувати подію. Чекаю, запрошую. На понеділок ваша заварка, наш кип'яток, п'ємо чай. Слова будівельники дотримали, ремонт виконали вчасно. Була зроблена покрівля 122 квадрата, була зроблена герметизація стиків 155 метрів погонних і замінені водосточні труби. Потопу у квартирах не буде? Не буде. Гарантуєте? Гарантуємо. Під час останньої зливи чи не найбільше затопило квартиру жительки з верхнього поверху Олесі. Дуже швидко поремонтували. Сподіваюся, що роботи були зроблені якісно, але найближчий дощ покаже, як воно насправді. Ми годами писали, так сказати, везде письма по поводу всіх недостатків в даному домі. И оказывается, вот когда случилось у нас несчастье, потоп, оказывается, это можно решить все очень быстро. Благодаря только вашему вмешательству мы расшевелили все это болото. І наконець-то нас услышали. Всі проблеми отримав у спадок, пояснює нещодавно призначений голова райдержадміністрації. Деснянський район має найбільшу територію, як я сказав, в Україні, і тут проживає більше ніж півмільйона мешканців. Я за 3 місяці роботи не встиг об'їхати навіть невелику частину всього району, щоб оцінити весь масштаб тих речей, які треба ремонтувати, реконструювати. Близько 100 ліфтів одночасно не працювали в районі. Зараз ця цифра вже зменшилась до менш ніж 70. Тобто робота ведеться. Я хочу подякувати, до речі, каналу ТРК «Київ» за оперативну реакцію. Головний біль з ліфтами мають і мешканці постраждалого від потопу будинку. Підйомникам, кажуть, майже півстоліття. Вантажний ліфт вже кілька років стоїть зламаний, а пасажирський працює через день, кажуть мешканці. Називають його небезпечним атракціоном. Сюди заходити більше 3 пасажирам не варто, бо є ризик застрягнути. Оскільки будинок потрапив у фокус уваги райдержадміністрації, тепер жителі під'їзду розраховують і на ремонт ліфтів. Чи ризикнете пообіцяти вирішити і проблему з підйомниками? Якщо мешканці захочуть взяти участь у цій міській програмі 95+5 і зберуть свою частину коштів для того, щоб в цій програмі брати участь, то, звісно, зі свого боку ми максимально зробимо все можливе для того, щоб відреагувати і їм допомогти. Будемо працювати над цим. Ми зараз з людьми по цьому питанню будемо працювати. Зафіксували, отож триматимемо на контролі і цю справу. Оксана Опришко, Євген Степанов, телеканал «Київ».